Вітаю! Новини на відкритому. У студії Юлія Демченко. І про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Рік тому у світі виявили першого пацієнта з COVID-19. Це був житель китайської провінції Хубей. Україна епідемія дісталася в березні 2020-го. Однак на планеті є країни, куди COVID ще не добрався. Їх 4-6% у світі сьогодні відзначають Міжнародний день недоношених дітей. Зима близько, тож саме час зайнятися підготовкою автомобілів до холодів. Це запорука безпечного водіння. Розкривайте гаманці! В Україні прогнозують ріст цін на хліб на 15%. Серед причин – здорожчання пшениці. І тепер про це та інше більш детально. За останню добу на Дніпропетровщині 808 хворих на COVID-19. Інфекцію підтвердили, зокрема, у 414 мешканців Дніпра та 138 Кривого Рогу. Також у мешканців Новомосковська, Синельникового, Нікополя, Павлограда, Кам'янського. Загалом на Дніпропетровщині захворіли майже 23 тисячі людей, понад 9,5 тисяч вже одужали. За добу в Україні виявили 11 968 нових випадків коронавірусу. Крім Дніпропетровщини, найбільша кількість захворілих у Києві, Одеській, Черкаській та Запорізькій областях. У Кабміні кажуть, за стрімких темпів поширення хвороби вже за місяць у лікарнях країни можуть закінчитися місця. Якщо карантин вихідного дня не буде забезпечувати необхідного зменшення кількості соціальних контактів, то, за даними аналітиків Ради національної безпеки та оборони, позначку в 20 тисяч захворівших щодня ми можемо перетнути вже за 3 тижні. Якщо не вживати заходів, то вже за місяць у нас можуть закінчитись ліжкомісця. Це при тому, що в останні місяці ми збільшили їх кількість вдвічі. І тоді шлях буде тільки один – це жорсткий карантин аж до повного локдауну. Не підтримали скасування карантину вихідного дня. Народні депутати провалили голосування за рекомендацію уряду скасувати карантин на вихідних. За відповідне рішення проголосували лише 149 депутатів. Зокрема, Кабміну хотіли рекомендувати дозволити роботи бізнесу на вихідних, а саме барів, ресторанів, кафе, спортзалів, фітнес-центрів, басейнів, ТРЦ, закладів культури. Театральний понеділок через карантин вихідного дня Дніпровський академічний театр драми та комедії змінює розклад. Покази, які заплановані на вихідні, переносуть на будні або ж на грудень. Зокрема, прем'єру сезону «Бомжовий блюз», яка мала вийти 21 листопада, покажуть 4 грудня, а недільний спектакль «За дивне знайомство» перенесли на понеділок 23 листопада. Куплені заздалегідь квитки залишаються дійсними, наголосив керівник театру Сергій Мазаний. За новим розкладом театр працюватиме до кінця листопада, поки діятиме карантин вихідного дня. Квитки не дорожчають. З наступного вже понеділка, бо цей понеділок ми, звичайно, вже не встигли, але вводимо таке поняття, як театральний понеділок. Тому що традиційно понеділок був день вихідний для всіх театрів України. З 23-го вже буде у нас перша вистава, яка перенесена була. Тобто ми вводимо такий театральний понеділок. І театр буде працювати з понеділка по п'ятницю. Гуляйте і дихайте на повні груди. Прогулянки на свіжому повітрі – гарна профілактика гострих респіраторних вірусних інфекцій. Вони збагачують кров киснем, зміцнюють серцево-судинну систему і зменшують ризик інфарктів, наголошують медики. А ще фахівці радять збалансовано харчуватися та вживати вітаміни для підтримки організму в осінньо-зимовий період. Довгі прогулянки на свіжому повітрі зміцнюють імунітет, що дозволяє нашому організму протистояти різним захворюванням. Але прогулюючись містом, ми повинні дотримуватися соціальної дистанції, не забувати про засоби індивідуального захисту. Рівно рік тому у світі виявили першого пацієнта з COVID-19. 17 листопада 2019-го на коронавірус захворів житель китайської провінції Хубей. Від нього стали заражатися інші. Україна епідемія дісталася в березні 2020-го. На сьогодні хвороба охопила майже весь світ. Однак на планеті є країни, куди ще не добрався COVID-19, повідомляє Associated Press. Це держави у південній частині Тихого океану – Тонга, Кірібаті, Самоа, Мікронезія і Тувалу. З початком
пандемії. В Тонга ще в березні закрили аеропорт і заборонили заходити круїзним лайнерам. Попри це, влада все одно ввела карантин. Не зафіксовано коронавірусу і в Антарктиді. Це на сьогодні єдиний досі незаражений континент. Кадрові зміни. У Кам'янському новий керівник управління охорони здоров'я. Виконувати обов'язки призначили Віталія Мандзюка. На цій посаді він замінив Наталію Кцітарову, яка очолювала відомство з березня 2020-го. А нині її обрали секретарем новообраної міськради. У сфері охорони здоров'я Віталій Мандзюк працює не один рік, а з 2018-го впроваджує медичну реформу в Кам'янському. Новим керівником управління охорони здоров'я Кам'янського став Віталій Мандзюк. Він має вищу юридичну освіту, у відомстві працює не один рік. До свого призначення обіймав посаду заступника начальника управління з реформування галузі, а останні два роки впроваджує у місті медичну реформу. Цей процес на сьогоднішній момент не зупиняється, він постійно йде далі, тому я планую на цій посаді ще глибше і більш досконаліше втілювати всі ті зміни в законодавстві і в вимогах до надання медичної допомоги. І я чітко розумію ті проблеми, які є, ті виклики, які нам зараз ставить і епідемічна ситуація в Україні, і ті зміни, які відбуваються у нас, пов'язані з реформуванням медицини взагалі в країні. На посаді очільника управління охорони здоров'я Віталій Мандзюк замінив Наталію Кцітарову. Вона прийшла керувати медичним відомством у березні 2020 року, а тепер стала секретаркою новообраної міської ради Кам'янського. Каже, вдячна за наданий кредит довіри. Мені довірили великий участок роботи. Безусловно, я буду зберігати ті традиції, які були до цього. І буду старатися, щоб робота була плодотворна, ефективно відпрацювала цей 8-й созив міського совету. Віталій Мандзюк наголошує, зміна керівництва жодним чином не позначиться на політиці управління охорони здоров'я. Він продовжить розбудовувати сферу та впроваджувати медичну реформу. Переконує, відомство й надалі рухатиметься обраним шляхом і дбатиме про здоров'я містян та забезпечення лікарень усім необхідним. Я думаю, що команда наша, головних лікарів, команда медиків з успіхом справиться з усіма негараздами, з усіма проблемами, хворобами. І ми разом зробимо нашу медицину в нашому місті і в нашій країні на сучасному і достатньо таки високому рівні. Альона Вітрова, Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Їх 4-6% у світі. Сьогодні відзначають Міжнародний день недоношених дітей. В реанімації обласного центру матері та дитини імені Руднєва щороку рятують до 200 таких малюків. Туди їх везуть навіть із сусідніх областей. Центр Руднєва найпершим у регіоні почав допомагати найважчим недоношеним у 1986 році. Нині це один з провідних медзакладів області, де рятують немовлят, які з'явилися на світ передчасно. Тетяна Оленич вела здоровий спосіб життя, вагітність планувала. Але на 6-му місяці щось пішло не так. Отошли води, почалось кровотечення, і добре, що зустрілися хороші професіонали, які допомогли, і тепер вона зі мною рядышком. Її донька з'явилася на світ на 3 місяці раніше. Важила 910 грамів. Мар'яна не могла ані дихати, ані їсти. 1,5 місяці в реанімації обласного центру імені Руднєва на штучній вентиляції легень. І ось вона уже у відділенні для недоношених. Потрохи п'є мамине молоко, споживає вітаміни і заважки вже кіло 800. Подібних історій у них зо 200 щороку, говорить завідувач реанімації Олександр Буяльський. Протягом 3 місяців недоношеним малюкам допомагають дихати, їсти, підтримують роботу серця та температуру тіла. Зараз в відділенні лежить дитина, який поступив до нас з весом 600 грам. Він був у сроці гестації 25 тижнів. І от йому сьогодні місяць і неділя. Він вже дихає самостійно, він вже усвоює весь об'єм пищі, вводимий йому через зонд. Але ще нуждається в підтримці респіраторної. Коли малюки можуть дихати самостійно, їх переводять до відділення. Там вони мають дорости до 2,5 кілограмів. За рік тут виходжують до 400 хлопчиків та дівчаток. Учаться кушати через бутилочку, учаться кушати через з груді матері і набирають определенний вес і со спокойною душою ходять домой, к мамі і к папі. Якщо у дітей є така патологія, то оказується відповідальна терапія цим діткам.
Особливо у центрі імені Руднєва пишаються тим, що їм вдалося врятувати двійню із наднизькою вагою. Несколько лет назад в Україні прозвучало о том, что в нашем регионе выхожена самая маленькая двойня 480 и 510 грамм. Выхаживались здесь длительное время в течение 3 месяцев. Наблюдаются до сих пор в нашем катамностическом отделении. 245 грамів. Стільки важила найменша у світі недоношена дівчинка. Її вдалося виходити американським лікарям 2 роки тому. Галина Гусак, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». «22 листопада у Дніпрі пройде другий тур місцевих виборів. Чекати високої явки не варто, зазначають експерти. Серед причин – швидкість поширення ковід, посилення карантинних обмежень та запровадження карантину вихідного дня. Натомість процес голосування суттєво полегшиться. На відміну від першого туру, цього разу у виборців буде один бланк стандартного зразку. Дніпряни обиратимуть між Борисом Філатовим та Загідом Красновим». Кожен виборець, відвідавши виборчу дільницю 22 листопада, отримає один бланк, який буде досить простий в заповненні. За стандартною формою буде 2 прізвища, які необхідно позначити у клітинці поруч, або галочкою, або будь-якою іншою позначкою, кого з 2 кандидатів виборець підтримує на даних виборах. Жодних складних умов, 2-рівневих, як ми бачили за відкритими партійними списками, у першому турі не буде. Юрій Вілкул зняв свою кандидатуру з виборів міського голови Кривого Рогу, а значить, у другому турі брати участь не буде. Про це він повідомив у відеозверненні. Усе через поганий стан здоров'я. 13 листопада Вілкула госпіталізували до місцевої лікарні. За словами медиків, у нього проблеми із серцево-судинною системою, він потребує тривалого лікування та реабілітації. Своїм наступником нинішній очільник Кривого Рогу назвав кандидата від ОПЗЖ Костянтина Павлова. У першому турі місцевих виборів він був 3-м. Тепер Павлов змагатиметься за мерське крісло із Дмитром Шевчиком від партії «Слуга народу». Щоправда, дату повторного голосування у Кривому Розі ЦВК ще не оголосила, бо тривають судові оскарження. Здоров'я, к сожалению, стало підводити. Работать в полсили – это не по мне. Осознавая величайшую ответственность перед каждым криворожанином, я, к сожалению, не смогу участвовать во втором туре выборов. Теперь во второй тур выходит Константин Павлов. Мы с ним работали 10 лет в одной команде. Шестирічна Настя залишилася сиротою. У Дніпрі помер Максим Авдєєв, який постраждав у ДТП з 5 авто на Слобожанському проспекті. Про це повідомили родичі у соцмережі. У реанімації лікарні імені Мечникова за його життя боролися кілька днів. Автотроща в середмісті Дніпра сталася вночі 11 листопада. Автомобіль «Інфініті», яким керував 22-річний водій, проігнорував червоний сигнал світлофора і врізався в «Хонду». Обидві машини відкинуло на перехрестя, де на світлофорі стояли ще 3 автівки. На місці загинула 32-річна пасажирка «Хонди» Ганна Авдєєва. Винуватця ДТП взяли під варту на 30 днів без права внесення застави. Аварія на «Зебрі». На Донецькому шосе у Дніпрі автівка збила 40-річну жінку на пішохідному переході. ДТП сталося в районі зупинки Ясень. Медики надали постраждалій допомогу на місці. З попереднім діагнозом – закрита черепно-мозкова травма та забій грудної клітини – швидка забрала жінку до 6-ї міської лікарні. Пізніше у міському департаменті охорони здоров'я повідомили – постраждала відмовилася від госпіталізації і поїхала додому. Деталі дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує поліція. Ще одна аварія сталася на вулиці Березинській. Там легковик на швидкості збив дівчину, яка переходила дорогу у невстановленому місці. На камерах ситуаційного центру Дніпра видно, машина рухалася в бік Донецького шосе, коли на дорогу раптово вискочила дівчина. Намагаючись уникнути зіткнення, водій різко загальмував, однак ДТП не уникнув. У дівчини струс головного мозку та забій ноги. Її ушпиталили, інцидент розслідуватиме поліція.
Зима близько, тож саме час зайнятися підготовкою автомобілів до холодів. Це запорука безпечного водіння, наголосили в управлінні транспорту облдержадміністрації. Важливо машину перевзути. Міняти шини треба на всіх чотирьох колесах одночасно. Варто перевірити і ходову автівки, залити незамерзаючу рідину, замінити моторне мастило. Незайвим буде мати в багажнику скрибок для очищення скла від снігу, трос, лопату, знак аварійної зупинки і ліхтарик. Усьому голова, але не всім по кишені. В Україні прогнозують ріст цін на хліб. Всеукраїнські асоціації пекарів називають причину – здорожчання пшениці. Експерти прогнозують, до кінця 2020 року хліб підросте в ціні на 15%. Журналісти відкритого провели власний кулінарний експеримент та підрахували, що вигідніше – готувати хліб вдома чи купувати готовий буханець у магазині. На сніданок, до обіду або з чаєм. Хліб – невід'ємна складова щоденного харчування та гармонійне доповнення будь-якої страви. Зараз у магазинах ціни на нього коливаються в межах 15 гривень. А до кінця року продукт номер один має здорожчати ще на 15%. Прогнозують в Інституті зернових культур Національної академії наук України. Зросла ціна на зерно. Якщо минулого року вона коливалася в межах 4-5 тисяч за тонну зерна, то наразі вона доходить вже до 8 тисяч, практично два рази вартість зерна збільшилась. Українці, аби зекономити, готують хліб удома. Та чи справді це дешевше, проведемо кулінарний експеримент. Та для початку придбаємо все необхідне. Ну що, ходімо? Так, ходімо. Разом з пані Оксаною, яка полюбляє готувати хліб удома самостійно, вирушаємо за покупками. Перше і основне, без чого не обійтися – борошно. Для випікання хліба краще вибирати обойну, вона ще називається цільнозерова, також другого сорту. Далі до кошика кладемо сіль, цукор, сухі дріжджі та олію. Розраховуємося і йдемо готувати. За рецептурою беремо по одній столовій ложці цукру та солі, пакетик сухих дріжджів, 2 столові ложки олії та 400 мл теплої води. Змішуємо сухі інгредієнти, додаємо воду і розмішуємо до розчинення солі й цукру. Далі додаємо олію та борошно. Коли ми змішали всі інгредієнти, ставимо в міксер на 7 хвилин. Якщо ви замішуєте тісто вручну, 15 хвилин потрібно вимішувати. На міксер ставимо насадку гачок. Тепер накриваємо тісто плівкою борошником і ставимо тепле місце на 15-20 хвилин. Тісто, яке підійшло, ми викладаємо на стіл і будемо формувати вже буханку. Ставимо хліб розігріту до 180 градусів духовку та випікаємо 40-45 хвилин. Хліб готовий. Один буханець вийшов понад кілограм. У магазині хліб важить 500 грамів. Щодо ціни, то домашня хлібина обійшлася в менш ніж 13 гривень. До цієї суми слід додати витрати на світло і газ. Але в будь-якому разі домашній хліб не тільки дешевший за магазинний, але й смачніший. Тож, якщо є вільний час і натхнення, готувати вдома вигідно. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Будуть з теплом. У будинку по вулиці Гладкова, 4 у Дніпрі міняють трубопровід центрального опалення. Мешканці багатоповерхівки розповідають, через систематичні пориви днями мерзли у своїх квартирах. Щоб раз і назавжди розв'язати проблему, комунальники вирішили цілком замінити 40-метрову трубу, що забезпечує будинок теплом. Много было порывов, много устраняли, хомутов ставили. Сейчас делаем, переводим на ППР трубу паечную. Это пластиковая труба 75-го диаметра. Она лучше тем, что у нее скорость скольжения лучше и дольше будет стоять. Плюс-минус 50 лет. Надеемся, что сейчас поменяют трубу наконец-то. И у нас все наладится с отоплением. И будем платить за отопление столько, сколько положено. Потому что мы раньше платили, бог знает, баснословные цены и сидели в холодных квартирах. С
Спортсмени Дніпропетровщини здобули 27 медалей на чемпіонаті України з плавання. 11 золотих, 10 срібних і 6 бронзових. Хлопці та дівчата також взяли перше загальнокомандне місце, повідомили в управлінні молоді і спорту облдержадміністрації. Національна першість проходила у Дніпрі у спорткомплексі «Метеор». Спортсмени демонстрували свою техніку у стилі брас, батерфляй, плавання на спині та комплексному плаванні. Із Одеси з медалями. Не з пустими руками додому повернулися юні дніпровські фігуристки. На першому етапі Кубку України представниці місцевої дитячо-юнацької спортивної школи завоювали 2 срібні та 1 бронзову нагороди. У світ фігурного катання зазирнув наш В'ячеслав Куліш. Під улюблену музичну композицію 12-річна Софія Римшина парить на льодовій арені. Дівчина відчуває себе вільною. Плавні й артистичні рухи, каскад стрибків, піруетів та складних елементів. Ця 3-хвилинна довільна програма під назвою «Металіка» принесла спортсменці срібло на всеукраїнських змаганнях в Одесі. У мене була произвольна, це «Металіка», і мені вона дуже подобається, тому що вона мені подобається кататися, і я чувствую її прям як вот рідна пісня. Вже не один рік дівчину тренує Лілія Батутіна. Досвідчена наставниця добре знає потенціал своєї підопічної. Переконана, Софія впоралася зі своїм завданням на турнірі. Достаточно приличный прокат, собранный. Она сражалась за каждый элемент, она боролась, она хотела попасть все-таки на пьедестал. И слава Богу, у нас все получилось. Она смогла справиться с волнениями. Юна фігуристка згадує, стала на лід тільки но почала ходити. І з того часу не розстається із ковзанами. Я почала займатися з 4 років. І перший раз мені привілася мама на караван каток. І я, виходить, діла коньки, стала на льот і одразу поїхала. Я не падала, нічого, возле бортика сама каталась. І мені дуже подобалося. Наразі спортивний тандем вдосконалює потрійний стрибок. Це важливий і складний технічний елемент у фігурному катанні, каже тренерка. Зараз у нас вивчення тройних прыжків. Вона поки що володіє одним. Тройным. Это чистое исполнение. Остальные есть еще немножечко недокрутики, но мы над ними работаем. Софії до вподоби парне катання і спортивні танці. Однак спортсменка і коуч роблять ставку на одиночне катання. Щодня працюють над недоліками і урізноманітнюють програму новими елементами. Бо вже 1 грудня у Харкові другий етап всеукраїнських змагань. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». І на цьому наш випуск завершений. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і не перемикайте.